в умовах, коли 70% українців підтримують рух в Європейський Союз і 54% українців підтримує рух в НАТО, я ініціював зміни до Конституції, де зробити обов'язком влади, внесши зміни до статей Конституції, якими передбачаються обов'язки Верховної Ради, обов'язки уряду і врешті-решт обов'язки президента, що це прямий обов'язок вести країну в Європу. Було проголосовано Верховною Радою 326 голосів прийняття до порядку денного і спрямування до Конституційного суду. Позавчора Конституційний суд, позавчора і вчора на своїх засіданнях 14 голосами «за» підтримав позицію президента, а вчора парламент конституційною більшістю в 311 голосів в першому читанні прийняв зміни до Конституції щодо ЄС і НАТО. Дякую.